Це кадри так званого виховного процесу, а насправді побиття дитини з фізичними вадами у київському приватному садочку. Виховательки упродовж тривалого часу катували дітлахів, хоча називають це методикою ава-терапії. Через особливості фізичного розвитку вихованці не могли розповісти про знущання батька. Проте рідні почали помічати, що щось не так. Один раз були синяки, синячок на лиці, зразу мені дали пояснення, що дитинка вдарилась іграшкою, але вдома дитина в мене ніколи так іграшками не билася. Вартість навчання в приватному садочку – від 8 до 15 тисяч гривень на місяць. Проте тисячі не врятували дітей від катувань. Четверо вихователів через невиконання якихось завдань знущалися над вихованцями. За невиконані завдання фігурантки закривали дітей у шафі, наступали ногами на руки, висміювали та ображали дитину в присутності інших діток. Змушували стояти тривалий час у незручному положенні, придушували, застосовували больові прийоми, обмотували скотчем та закривали рот рушником. Вже відомо про трьох потерпілих дітей віком 5-6 років. Усім учасницям жорстокого виховного процесу правоохоронці вручили підозру та розслідують всі обставини.